Сумські прикордонники затримали росіянина, який незаконно перетинав кордон. Це його друга спроба у такий спосіб потрапити до України. У 2018 році чоловіка вже затримували, тоді його притягнули до адміністративної відповідальності і заборонили в'їзд до нашої держави на 5 років. А як же я можу не уїхати, якщо я тут народився, хрестився, в армію сюди йшов і наконец в тюрьме сидел 25 лет. Что, я не могу здесь жить, что ли?